Олекса Воропай. Звичаї нашого народу. Легенди 2. Увечері після роботи в добрих українських родинах батько бувало збирав своїх дітей і розповідав їм стару християнську легенду про те, що на Великдень під час виносу плащаниці, саме тоді, коли весь народ хресним ходом обходить церкву, ангели виводять Спасителя з гробу, а святі сходять з образів і хрестосуються. Колись цю легенду розповідали дуже урочисто при запалених свічах або при вогнику лямпадки. Була колись поширена в Україні ще така легенда. Від дня свого воскресіння Спаситель посадив у підземелля під тією скалою, де був його гріб, головного сатану Вельзевула, і наказав йому гризти 12 залізних ланцюгів, 12 залізних дверей і 12 залізних замків. Якщо Вельзевул перегризе все це від одного великодня до другого, тоді буде кінець світу. Сатана спочатку перегриз замки, потім двері, і ось-ось перегризе останній ланцюг. Ще тільки один раз треба стиснути зубами. А тут, як заспівали люди «Христос воскрес», то всі замки, двері і ланцюги Вельзевула відразу поновились, і він мусив гризти спочатку. А якби настав такий час, що люди перестануть співати «Христос воскрес», тоді сатана перегризе останній ланцюг, і буде кінець світу. У канівському повіті є така легенда. Кажуть, що архангел Гавриїл об'явився Матері Божій саме в суботу і сказав їй: «Твій син воскресне з мертвих». Мати Божа саме снідала рибу, м'ясо об'їла, зосталися самі реберця. Перехрестилася вона та й каже: «Тоді мій син воскресне, як ця риба оживе». А риба плюсь, та й ожила. В Галичині поширена легенда, що жид їв когута, півня, а прийшов до нього наймит і каже: «Христос воскрес». Жид відповів: «Тоді воскресне, як цей когут оживе». Як тільки він це сказав, кісточка до кісточки причепились, і когут ожив. Є кілька легенд на тему, чи на Великдень справді великий день. Був, кажуть, колись чоловік свирид. Як дождався він Великодня, то подумав собі: «Кажуть люди Великдень, а я ще побачу, чи й справді це день великий». І ось на перший день світлого празника запріг волів та й пішов з наймитом орати. Люди в церкві Богові моляться, а він оре. Тільки що почали, може, 10-ту скибу откидати, аж під землею щось загуло страшно. Так, як часом далекий грім загуркотить. І свирид разом з плугом і волами так і провалився крізь землю. А на тім місці стала могила. Вона й досі називається Свиридова могила. Кажуть, що коли прийти на ту могилу та прикласти вухо до землі, то інколи наче чути, як хтось волів поганяє. Гей-гей! Великдень називається так тому, що в той час, коли Христос родився, сильно світило сонце, і стояли такі довгі дні, що теперішніх треба 7 зложити докупи, щоб був один тодішній. Тоді було, як зійде сонце в неділю вранці, то зайде аж у суботу ввечері. А як жиди розп'яли Христа, дні поменшили. Тепер тільки царські ворота в церкві стоять навстіж 7 днів. Ось чому цей день і називається Великим.